Доброго дня, глядачі громадського. Ми вітаємо вас, продовжуємо наші студійні розмови з цікавими співрозмовниками. Цього разу ми запросили до нас у студію Майю Москвич. Привіт, Майя. Привіт. Думаю, це для волинян тебе не треба лишній раз представляти, але вкотре скажу, що це громадська активістка, євромайданівка активна. Власне, зараз наш боєць на сході України. Знаю, що десь в минулому році, в місяці жовтні, наша була остання розмова з тобою. Моя колега Оксана Петрук писала з тобою відеорозмову, набрала багато переглядів та розмова. Власне, є якісь бажання людей тебе слухати і дивитися. Тому раді, що ти до нас сьогодні прийшла насправді. Ти так кинула в Фейсбуці меседж, хто має час, давайте поспілкуємося, давайте побачимося. І ми цією можливістю скористалися. Розкажи за той час, десь жовтня місяця, власне, що помінялося в твоєму житті? Тоді ти була, не знаю, що як боєць Нацгвардії, та? Чи щось змінилося, так. Чи знову ж таки зараз, наскільки активно продовжуєш там діяльність? Що змінилося? Я перейшла за той момент часу з батальйону Нацгвардії в Кульчицьку в підрозділ «Гарпун». Була в підрозділі цьому, і оце буквально кілька днів тому я повернулася з ротації, вже була в підрозділі «Гарпун». Наш підрозділ розформований. Ось. І це був підрозділ з певного рівня засекречений, і тому нам заборонили писати будь-які повідомлення про те, де ми, що ми робимо, чим ми займаємося. І навіть спілкуватися з журналістами, тобто повністю було все заборонено, але в момент, коли наш підрозділ розформовували, керівництво батальйону вирішило хоча б, щоб люди знали, що таке відбувається на сході України з добровольчими батальйонами. Вони залучили до цього ЗМІ і, відповідно, наш приїзд вже знімали відеокамери. Mm-hmm. Фактично про цей батальйон вже всі знають, тому я думаю, що деякі речі ми вже можемо говорити, принаймні спілкуватися. Розкажи, чим власне займалася за той період, в тому числі в «Гарпуні»? В «Гарпуні» там це дуже був такий специфічний, спеціального призначення підрозділ, і дуже багато часу ми безпосередньо займалися підготовкою. Тому що в Нацгвардії я приїхала, там сказала, я хочу воювати на сході України. Мені сказали, ось твій автомат, ти вже в списках, їдь на схід. І мені повірили на слово, що я мала дійсно якусь підготовку, і я відповідно поїхала. Але повернувшись зі сходу, я зрозуміла, що напевно мені ще треба дещо підучитися. І тому в підрозділі «Гарпун» я вже не поспішала їхати на схід, тому що я вже там була там два рази. І відповідно я приділяла багато часу там тренуванням. У нас були хороші інструктори. І ми готувалися до того часу, коли вже були абсолютно готові, пройшли бойове злагодження безпосередньо вже своєї маленької п'ятірки. І тоді, коли вже повністю були готові, відправили нас на схід. Наскільки це можна, можливо, знову ж таки, якісь такі от яскраві спогади, враження від того участі в «Гарпуні», щось таке, що цікаво людям почути? Враження, напевно, найбільші від людей, тому що керівництво батальйону, воно безпосередньо вклало всю душу в створення цього підрозділу. Ті люди, які ідейно його створювали, тобто орієнтуючи на виконання спеціальних завдань, на те, що там можливо буде ходити там по ту лінію фронту, це якби такі робота маленькими групами, відповідно підбиралися люди. І це не так, що батальйон запрошували всіх. Батальйон можна було потрапити тільки, якщо тебе туди запросять. Або тебе туди рекомендують знайомі, і люди там проходять співбесіду, потім фізичний йде відбір, коли їх всіх запрошують і там дають на тести, і хто не справляється, їх відсівають. І потім в самому підрозділі вже люди вишколюються. І там були дуже гарно підібрані кадри. У нас були власні інструктори, там були люди, які там займалися там тайським боксом, наприклад, які ще інструктори по тактиці, по ножовому бою, по чому завгодно були власні інструктори, які ж нас там і на місці готували. І люди були патріотично налаштовані. Було там багато людей з Пласту. Були люди з Національного альянсу. Це з різних областей України, так? Так. Були люди з організації, досить відома в Києві, там Сі-14. Mm. Тобто ті люди, які вже себе якось проявили, мають бойовий досвід, і вони ідейні, і на них можна покладатися, їх всіх туди зібрали, і багато людей, які були в підрозділі, я вже з ними була попередньо якимось чином знайома, десь перетиналася на колишніх там
п'ятирічних тому вишколах, і ми вже більш-менш знали, і там алкоголю немає, багато хлопців ведуть здоровий спосіб життя, є в якихось були таких активних громадських рухах. Ось, тобто дуже сильний був колектив в нас. А чи до моменту розформування, чи зазнав хтось, ну чи зазнав сам батальйон втрат? Так, фактично ця ротація в нас, на жаль, наш батальйон зазнав втрат, от якось так от, що історія, по суті, вона як не є, пишеться кров'ю, і ну, гарпун буде вписаний в історію от кров'ю двох хлопців. Це друг Кемфер і друг Гризун. От Кемфер, він був пластприятом, він був з центральної України, в нього була донька, жінка. Він у нас, він був, ну якби я познайомилася з ними обидвома в підрозділі. Кемфер Бірко, він був дуже такий стриманий, порядний, хороший, тобто теж так само там правильний, хороший боєць. Він, Гризун, він був дуже життєрадісний, він таке враження, що в нього життя ну, бурлить, просто він передає це все. Я з ним там була одного разу на тренуванні, ну, в одній групі ми з ним працювали трошки. Ось він, як виявляється, потім то він мав в серпні цього місяця одружуватися. Він соліст Кам'янець-Подільського гурту, він так само активіст Євромайдану, пластун. То людина з активною громадською позицією. От, на жаль, про ці всі речі якось дізнаєшся тоді, коли з бійцем щось трапляється. Бо так от ми спілкувалися. Ну, просто всі, всі рівні, ніхто там особливо нікого не розпитував, хто ти є, ким ти був до того, як потрапив в групу. Ну, ось ці хлопці загинули, тоді їхня група «П'ятірка» поверталися вже з завдання, десь вже вийшли з зеленки і бачили навіть свої машини і підірвалися на розтяжці. Якби там була, наприклад, Ефка, то вони б лишилися, напевно, що живі, але там стояла Монка і фактично вся група, двоє, вся група, вони були поранені відразу всі, потім їх двох, їх забрали медики, але один Гризун, його не довезли до лікарні, помер, а Бірюков, він лежав десь близько тижня в Дніпропетровську, здається, в госпіталі, і його не змогли, ну, на жаль, не змогли врятувати. Ну, ще двоє бійців у нас лишилися поранені. Вони зараз так само перебувають на лікуванні. Один з них, напевно, що обидва потребують допомоги, одного там, я навіть розмістила інформацію у себе на сторінці, що йому там потрібні якісь ліки, поки загоїться рана. Там наскрізна, ну, осколок пройшов наскрізь через ногу, але все одно потрібні кошти для родини, щоб там купувати ліки. А скажи, власне, взагалі ситуація сама зараз на сході України, наскільки вона є небезпечна, наскільки гостра, тому що різні СМІ, різні люди по-різному трактують, і важко інколи зібратися, то росіяни наступають, то ніби затища. Твої думки? Мої думки, які там стріляють, там таке валіво відбувається кожну ніч, що ну, це тільки бачити, це треба. Тільки починає темніти, сутеніти, там, може там ОБСЄшники, в них робочий день закінчився, щось, вони поки виїдуть звідти. Ну і починається спочатку стрілецька зброя, потім мінометні обстріли і працює артилерія. І так десь до 4-ї ранку. Там пострілялися. Наші їм теж насипають нормально. Я не знаю, як вони там звітують в Києві чи там. Алло, алло, ми вас не чуємо. Там, що ви там кажете? Мінські домовленості, поганий зв'язок. Але, тобто, і наші відповідають, але не відбувається зміна позицій. Інколи, напевно, вони настільки, ті сепаратисти, вони як блохи, вони докучливі, вони їх ніхто може і не чіпає. Вони сепаратисти чи все-таки це кадрові військові? Як це? Ну, зараз розкажу, там сепаратисти вони просто дошкуляють тим, що вони постійно стріляють, наші мусять відповідати. Інколи доходить до того, наприклад, ситуація, що вони вже настільки набридають, що наші йдуть і просто їм наваляли на їхні, порозбивали їх, трохи порозганяли, але ну не мають можливості ну, по суті просуватися, бо є оці мінські домовленості, і навіть якби українські військові там якесь село, наприклад, зачистили, посунулися, їм би сказали. Що ви робите, хлопці? Ну, назад є мінські домовленості. Щодо того, хто там працює, звичайно, наші слухають їхній ефір, і там видно, там заїжджають безпосередньо на блокпостах стоять ну, сепаратисти, але заїжджають час від часу працювати російські кадрові військові. Вони на них, ну, принаймні там, де я була, вони їх називають гості, і там прийом-прийом, сьогодні к вам приїдуть гості, будуть розлікатися. Там прийняв.
ждемо гостей. І приїжджають гості. Ну, вони ще, чим росіян кадрових військових видно, бо коли вони по рації дають коригування артилеристам, то вони кажуть повну назву населеного пункту і коригують вогонь не так, як сепаратисти там, чуть-чуть лівіє, там, на 500 метрів, там, а вони коригують там квадрат 17-286, поліція 9, наприклад, так. І, ну, називають називають повну назву скороченого населеного пункту. Не називають якогось скорочення, тобто видно, що люди працюють по кадрах. Плюс видно, що вони вчать і сепаратистів. Ось ще така річ, що скоріш за все цими гумконвоями підвозяться боєприпаси, бо є період часу, коли в них завершується, вони вже менше, а після гумконвої вони вже сиплють дуже сильно. Ну, але ти не бачила особисто, як ці гумкової перевозяться? Ну ні, вони ж перевозяться, я була по цю сторону кордону. Mm-hmm. А щоб їх побачити, треба бути десь там. Mm-hmm. То я не бачила. Ну, а настрої людей, знову ж таки? З ким спілкувалися, які там місцевих мешканців? От, як, ну, вони ставляться до того? Як вони ставляться? Нашу групу, наприклад, здали. Mm-hmm. Місцеві жителі, коли ми виходили по телефону, передали там сепаратистам, що от так і так працює група, от ми потрапили під обстріл мінометний, ну і проводили зачистку того села на наступний день. Ось. Ну, ми проводили зачистку, потім ще раз потрапили під обстріл, значить, не дійшло до них. Оце було і наше спілкування з місцевими жителями. Ну, там це село фактично на лінії обстрілу, там половина вже виїхала людей. Лишилися якісь старші люди, або ті, кому нема куди поїхати, або якісь заїжджі. І яке може з ними бути враження, спілкування? Ну, вони мають розуміти все-таки, ну, як вони живуть ралі, і ті ж бачать безпосередньо. Ну, бачить, але він бреше. От ми до нього прийшли, наприклад, питаємо. Наприклад, ти по-російськи спілкуєшся з ними, там, ти довго там в цьому селі живеш? Він: «Да, я з дитинства, я тут вчився в школі, роботу, всіх знаю, я взагалі тут місний до кінчиків волосся». А наступне питання: «А багато пішло в ополчення?» Він: «Та я нікого не знаю, я тут взагалі сижу в хаті, не виходжу, я там нікого не знаю, я взагалі, я от сижу тут і ніколи не виходив з хати». Тобто людина, два питання, і таких, які виявляють, людина бреше чи не бреше. І от він відкрито говорить неправду. І вони такі, коли до них ставитися ввічливо, наприклад, місцеві жителі, це безпосередньо прифронтова територія, то вони там: «А ваші документи? А чого ви в мене будете дивитися там хату?» А коли до них жорстко, то вони відразу починають: «Да, будь ласка, заходьте». Я не знаю, що в голові робиться в тих людей, але там якісь інше. Це, напевно, тільки на війні от може бути такі моменти. Люди живуть, там в них через день, напевно, там якась хата, потрапляє міна, там все таке розбомблено. В той же час працює магазин, там військові приходять, купляють їжу. Вони там здають позиції, проходять там, беруть того дядька одного, там якийсь алкаш за шкібар, його випитують інформацію. Він включає дурника, каже: «Я нічого не знаю», і продовжує далі робити свої роботи. Його не можна ні арештувати, ні що йому не зробити. Тож просто так. Так само ми там виходимо, наприклад, на позицію, йдемо через село, там вже виходимо, коли йти, там якась увага, всі там сіли, зайняли сектори. Тут виходять з двору дві дівчинки такі в спідничках, нафарбовані, так ідуть, про щось розмовляють, там переступили через нас і пішли далі. От, а ми всі такі сидимо, сектори тримаємо. Ніхто не говорить, але ми потім обговорювали ситуацію, наскільки, ну, таке, що тут здається, що війна там далеко, а там от війна, от вже стоять бійці, а то, ну, собі йде, переступила, пішла далі. Ну, бо не хочеться людям все одно відпочивати, якогось свята людям хочеться. Не знаю. Можливо. Напевно, люди до всього звикають і до війни. Але чим, наприклад, далі від фронту, то люди фактично налаштовані. Я би не сказала, що може більше вони вже зараз позитивні. Я не знаю, як вони раніше були там на лінії фронту налаштовані. Може, зараз вони вже бачать щось. Але якби чим далі від фронту, тим люди більш проукраїнські. Mm-hmm. От вже, наприклад, слов'янську більш проукраїнські. Якщо брати там, де ми були, Костянтинівка, то менше проукраїнська. А теж цікаво, ну, ти власне приїхала на пару днів сюди на батьківщину. Такі враження порівняно з фронтом, знову ж таки, і тут я, можливо, задаю риторичне питання, але все. Ну, раніше, коли я перші рази приїжджала з ротації в місто, в мене було такий шок, що як же ж там війна там стріляє, там таке робиться. А тут приїжджаєш, всі живуть своїм життям, ходять, танцюють, п'ють пиво і ні про що не думають. В мене було. Були дуже сильні емоції. Цей раз, коли я вже приїхала, я вже спокійно ставлюся до цього. Я
Я щаслива, що я бачу знайомих людей, які я давно не бачила. Я щаслива, що тут в Луцьку люди ходять, відпочивають, що вони не знають, що таке, ну, що таке війна. Я, наприклад, особисто я, чомусь я не засуджую тих людей, які, ну, відпочивають. Я навіть не засуджую людей тих, які, не знаю, там поїхали зараз в Москву на заробітки, косять від участі в війні. Бо насправді ми відповідаємо за ці всі речі навіть не перед собою, не перед іншими людьми. Ми відповідаємо перед Богом за своє життя. І в певний момент часу з нас спитають, а де ти був, коли була війна? От, ну і тоді кожен буде відповідати вже. Тому кожен має жити так, як він вважає за потрібне. Але відчуваєш, люди все-таки, ну, попри те, що, можливо, вже більш заспокоїлися, та часу трохи пройшло, ми змирюємося, на жаль, чи на щастя, що у нас війна в країні. Але чи люди мають якісь такі відчуття поваги до військових, що таке розуміння, що саме завдяки військовим цей мир настав в країні? Ну, я не знаю, я, на жаль, за ці кілька днів я тільки спілкувалася з тими, ну, з найближчими своїми людьми і з друзями, які або волонтерські діяльності, або, тобто, ось, які вони так чи інакше зав'язані навколо війни, і тому їхня думка, вона, ну, не думка всіх людей. Ну, мені важко сказати, якщо чесно, що як люди, чи вони поважають, що люди думають. Я часто нарікаю, що от і там військовим, та вже не поважають. Яко ставимося до них просто як до звичайних людей. Та, ну, такі нарікання там в Фейсбуці часто читаєш, там, є поранений боєць, а йому там місце ніхто в маршрутці не поступився. Мені важко зараз сказати про це, але я думаю, що це було би нормально. Немає нічого дивного в тому, що людина військовий. І якщо ти військовий, це ти вже не особливий. Дивно, якщо ти не військовий, мало би бути в часи війни. От кажуть, о, ти воюєш там. Це така мужність. Це не мужність, це обов'язок, це нормально. В часи, коли країна воює, коли напав ворог, ненормально бути невійськовим, ненормально бути, ну, якби, якимось іншим. Мені здається, навпаки, особливі ті, хто не воюють. Ті, хто воюють, вже досить багато людей, і ми вже, напевно, звичайні. Це нормально було б. І я думаю, що попри те, що там на сході це називають мир, але насправді ті, хто там на першій лінії, то миром це називати не можна. Це війна, тільки от вона от така от. То треба чим більше людей, щоб пройшло через цю війну, чоловіків саме, тому що там здобувається досвід. Там людина навіть, якщо хтось, якийсь чоловік от поїде на війну, йому там не вдасться постріляти, він буде просто стояти на блокпості, але він зробить фотографію, він приїде додому і він буде розказувати, я воював. Він повісить цю фотографію вдома і може його діти будуть бачити, вони не знають, що він там робив. То насправді це не важливо, але вони будуть бачити, що він військовий, вони будуть гордитися. І коли він стане дідусем, може він ще якусь історію придумає. Але це не важливо. Головне, що його діти вже будуть знати, що мій батько воював з Росією. Його знайомі будуть знати. І таким чином це дуже велике, я вважаю, навіть патріотичне виховання нації. Просто причепність людей до подій на сході. Хай поїхати постояти на блокпості, навіть це теж робота, бо це теж важко там стояти на тому блокпості. Поїхати ще щось зробити, зробити десь фотографію, але оця причепність до війни, вона необхідна. І тому поки така ситуація є, поки є мир, то я би рекомендувала такий, ну, якби, поки немає, там Росія не наступає, тисячами за день не гинуть всі, їхати туди по максимуму і для того, щоб здобувати досвід. Бо ситуація буде розгортатися хто знає як. А може от Путін захоче і Київ захопити, от піде він. І чим більше чоловіків будуть мати досвід, чим більше чоловіків вже відчують в руках автомат, тим краще ми зможемо захищатися. Наскільки я розумію, ти не плануєш найближчим часом повертатися сюди до Луцька, там займатися, продовжити громадську діяльність, воювати тут, якби, але мирними способами з влади? То я, скажімо так, думаю, що поки що ні, напевно, тому що війна навіть, от кажуть, коли, що ти будеш робити, коли війна завершиться? А війна, от завершилася війна, і що далі? А ті люди, які жили на сході України, а ті люди, які цю війну розпочали, де вони подінуться? Їх точно не повбивають всіх, їх точно всіх не посадять, вони будуть жити. А чи немає якогось ризику, що вони знову почнуть мутити якусь тему? Може, їм захочеться ще якусь там Російську імперію через 10 років відроджувати? З цими людьми треба працювати. І тому мені би було цікаво, щоб коли ми завершимо цю війну, коли ми встановимо мир, отих всіх людей, оту всю п'яту колону, оцю всю нечість, цю наволоч, яка от розпочала цю війну, через яких стільки людей загинуло, їх всіх треба буде взяти в якийсь жорсткий кулак, і я би взагалі там позбавляла громадянства, депортувала, тобто контролювати. Мир треба
Мир треба тримати, і мир треба буде так само дбати про мир, бо війна завершиться, і якщо мир не підтримувати жорстко, от якийсь заявив, якийсь діяч там, та ви всі укропи, ви всі там ублюдки, і мав я десь там в дупі українську владу, чи ось, і все, на розмову його. Показати відео, рішення суду, депортація, якщо сильний злочин, наприклад, проти України, якщо спонсорував тероризм, там, забрати майно. Тобто оці, з цими всіма людьми ще треба працювати. Це дуже великий об'єм роботи. Якщо будемо таке робити, то наш мир буде довго. Бо... Це я так розумію. Ну... Тому, скажімо так, мене цікавить от сфера, все-таки, навіть якщо війна завершиться, тоді я би присвятила свою діяльність більше якихось силових структур, щоб цей мир, який буде, щоб його тримати. Про поліцію не думала десь піти? Ну, поліцію. Поліція – це трошки не моя тема, ось, але я, якщо чесно, мені здається, в Луцьку є багато хороших людей, які можуть стати хорошими полісменами, і навіть якщо говорити там про очолювання поліції, то я також думаю, що тут є достойні варіанти. Знаєш, хочеться з тобою спілкуватися далі, у нас нещадно бігає час нашої студійної розмови до закінчення. Знаєш, хочу побажати, напевно, щоб ми з тобою скоро вже, там, через якісь пару місяців, та зустрілися знову тут в студії, але вже за умов, коли не буде війни, і ми переможемо. Тому дякую тобі за те, що робиш таку почесну справу, оберігаєш нас своїм вчинком і приклад показуєш. Дякую. Да, я дякую теж за розмову. Я хочу всім побажати сьогодні добра. Щоб ви були всі трошки більше посміхалися, були добрішими, щирішими, і тоді все навколо теж почне бути трошки кращим.